Проблемы, о которых молчат. Люди, которых не слышат. У бюджеті нема грошей на оцих убогих людей. І все. Хай вони подохнуть. Правда, которую скрывают. Провокации, петарды будут бросаться в... народ Украины. 17-й канал – это площадка для дискуссий. В прямом эфире смотрите через несколько секунд. Профессиональный конфликт между московским и киевским патриархатом вышел на новый уровень. Теперь к нему присоединились и бойцы правого сектора, и бойцы батальона «Тернополь-1». В результате десятки пострадавших. Есть черепно-мозговые травмы, переломы. В драке за один храм на две общины. Добрый вечер. Вы смотрите прямой эфир. Это социальное ток-шоу «Война и мир». Меня зовут Андрей Павловский. С вами в студии Ольга Пилипенко. И сегодня мы будем обсуждать тему, которая... занимает одно из самых важных мест, самых важных сегодня обсуждаемых тем, а именно конфликты в Тернопольской области. Что не могут поделить киевский патриархат и московский? Я предлагаю сначала я представлю гостей, которые сегодня будут у нас в студии, а после этого мы посмотрим видео, которое... накануне сняли журналисты, местные активисты, защитники, все, кто принимал участие в этом конфликте в селе Катериновка Тернопольской области. Итак, у нас в студии протоиерей Георгий Прокопчук, представитель Тернопольской епархии УПЦ Московского патриархата. Здравствуйте. Здравствуйте. Также с нами на связь выйдет лидер правого сектора в Тернополе Василий Лобайчук, человек, который непосредственно принимает участие в этих акциях. Также по скайпу с нами будет протоиерей Евгений Заплетнюк, представитель Тернопольской епархии УПЦ Киевского патриархата, и отец Сергей, настоятель храма Святого Юрия в селе Катериновка. Давайте я предлагаю для начала мы посмотрим видео, что же произошло в селе Катериновка Тернопольской области. Местные жители разделились между собой. Одни поддерживают инициативу правого сектора, другие же ее не поддерживают. Представители правого сектора совместно с людьми, которые поддерживают, пришли для того, чтобы, скажем так, отжать церковь. Давайте посмотрим это видео. Ну, что,
Назад! Розійшлися, бігом! Вийти гамарів! Якщо ви будете провокувати, ми змушені будемо застосувати фізичну силу. Я вас дуже прошу, не провокуйте, покиньте територію. Это «Война и мир». Мы только что посмотрели видео конфликта в селе Катериновка на Тернопольщине, где жители одного поселка Катериновка принадлежат к двум разным религиозным общинам и никак не могут поделить один храм. Им выставили регламент для того, чтобы посещать и проводить служение по очереди, но и это не помогло. Как мы видим, на помощь приходят бойцы разных батальонов. Итак. Да, давайте мы сейчас попросим наших режиссеров связаться с отцом Сергеем, настоятелем храма, непосредственно в котором происходили все эти конфликты. Узнаем, чем закончилась вся эта потасовка. Вот. И также давайте выведем на скайп-связь к нам представителя Тернопольской епархии УПЦ Киевского Патриархата, протоиерей Евгений. Здравствуйте. Витаю вас. Скажите, пожалуйста, вот... Для вас было ожиданно это нападение или нет? То, что громада Московского Патриархата привезла декілька автобусів людей невідомого походження, безперечно давало всі підстави вірити в те, що організовується в селі певна провокація, якесь фізичне протистояння, яке рано чи пізно буде здійснене, оскільки люди вже наперед, віруючи Московського патріархату, мали бажання воювати. Як ви бачили на відео, невідомого походження молоді люди прийшли до храму, коли починалося в сюжеті, ми їх бачили спочатку, вони йшли, співали якихось пісень російською мовою. Це були семінаристи, так? Ну, семінаристи зазвичай ходять або в рясах, підрясниках, або в кітелях. Тут вони були в якійсь спортивній формі, в джинсах, в якомусь такому наряді, що ми не можемо сказати, що це були семінаристи. А швидше, молитви? Вони пели молитви? Те, що молитви співаються, зовсім не говорить про те, що вони з добрими намірами. Ви бачили, що вони нападали на людей. Ну, ви согласитесь, тітушки теж не завжди поють хором молитви. Просто хочеться розібратися, хто були ці молоді люди в спортивних костюмах. Швидше за все, це люди, оплачені московським патріархатом для вчинення провокацій. Скажіть, будь ласка, ви говорите о том, що це вот, привезли цих людей представителі московського патріархата, а вже є якісь результати там розслідування, чи це ваше личне как бы, мнение, чи це результати вашого внутрішнього розслідування? Правоохоронці після того, як відбулася ця сутичка, затримали декількох з них і з'ясували їхнє походження. Були там представники Закарпатської області, з Ковеля, з Почаєва, з Кременця. Тобто селян, жителів села Катеринівки, там не було. Між ними постраждалих не було жодної людини. Натомість, віруючи Київську патріархату, постраждали, можна назвати одну жінку, якій розсікли брову, і потрібно було хірургічне втручання. Тобто... Але... Я прошу прощения, то есть получается, что напали все-таки представители, по вашей информации, как бы прихожане Московского патриархата, да?
Так, віруючі Київського патріархату в цей час були в храмі, закриті, зачинені, і боялися вийти, оскільки на них чекали вже автобуси. В той час вони запросили представників правоохоронних органів для того, щоб їх захищали. На відео можна було чути, як представники міліції, я так розумію, кричали: «Розійдіться бігом, не робіть провокацій», але священнослужителі Московського патріархату і ці люди, які приїхали, вони приїхали з конкретною метою нападати і відбороняти, так якби, той храм, який належав колись їхній громаді. Це правда, що був використаний газ? Немає в мене інформації про те, що використовувався газ. Хорошо, пожалуйста, режиссеры, у нас есть на связи отец Сергей, настоятель храма святого Юрия в селе Катеринка, непосредственно в котором и произошли эти столкновения? Пока нет на связи, зато у нас здесь в студии представитель Тернопольской епархии, протоиерей Георгий. Скажите, пожалуйста, ваш храм находится всего лишь в 30 минутах езды? 30 километров. 30 километрах езды от этого места. Вы как бы слышали о том, что там происходило? Соответствует ли действительности то, что мы только что услышали? Не соответствует действительности то, что мы зараз почули, тому що ви самі бачили, що семінарісти йшли, співаючи молитву. Співали вони молитву «Тропарем Божої Матері». Співали не російською, а слов'янською мовою. І чому вони одіті так? Правила Почаївської семінарії дають можливість одіти підрясники семінарістам тільки на четвертому курсі перед випуском. Тобто, якщо вони пройшли іскус навчання 4 роки, і вони дійшли до кінця, їм як нагорода дається підрясник. Тому вони йдуть не в підрясниках. Мають, звичайно, вони мають кітелі, це як парадна форма, яка одягається там. Ви ж приїхали в паломництво, отець. Паломник. Вони приїхали, ви бачили, що вони приїхали з молитвою. У них в руках не було ніякої зброї, і це не говорить. Вони абсолютно зовсім не їхали нападати. Вони приїхали підтримати людей. Простите, будь ласка, це був праздник, що да, день рождения Богородицы, да? Так, так, це був праздник. Эти молитвы они пели, Рождества Божої Матері, звичайно, і до Божої Матері, як австи вони співали. Вони приїхали на молитвенну підтримку людей, які в село, де вже багато місяців іде протистояння. Спочатку можна сказати, спочатку, як почався цей святий день в Катеринівці. На початку... Я прошу прощення, у нас отець Сергій, непосредственно настоятель цього храму, з нами на прямій зв'язі. Отець Сергій, здравствуйте. Здравствуйте. Скажіть, будь ласка, що сталося от в селі Катеринівка? Бо зараз якби говорять про те, що начебто там спокійно собі молилися представники Української православної церкви Київського патріархату, і прийшли молоді люди, представники Московського патріархату, які іщинили цю сутичку. Ні, це не правда. Значить, 21 вересня на свято Різдво Богородиці зранку, з 9 години ранку, ми, Українська православна церква, з вірянами служили божественні торгівлі на подвір'ї. Тоді був дощ, ми під палаткою, значить, трошки мокли, мерзли. І вони також з 11-ї години, коли центральні двері храму, також служили на подвір'ї. Ніяких сутичок не було. Ну там деякі, може, словесні перепалки, але взагалі таких ніяких сутичок не було. І коли ми відслужили службу святкову, в першій годині закінчилася ця служба, всі пороз'їжджалися. І до мене пролунав дзвінок десь в 3-й годині, ну приблизно, що батюшка, приїжджайте бігом, тому що приїхало 3 машини правого сектору, і представники Київського патріархату вирізали вікно, раму вікна, і залізли в храм і заволоділи храмом, захопили храм. Наші люди всі почали збігатися, стривожені, звісно, приїхав я. І побачив таку картину, що храм обкружений партією правого сектору. Вже тоді стала під'їжджати міліція, я подзвонив на міліцію, стала під'їжджати міліція. І що на дивно, міліція, щоб мала приймати якісь дії, міліція також разом з представниками правого сектору, можна сказати, чекали в одну шеренгу, стали навколо храму. І не допускали нас навіть на територію храму. Коли я поспілкувався з начальником міліції, кажу, що це таке
відбувається, ви можете прийняти якісь міри? Ну що це таке, таке беззаконня робиться? То він мені сказав, нічого не робиться, от зайшли люди помолитися. Я кажу, а ми можемо зайти помолитися? Ну, можете зайти, по закону не можете зайти помолитися. От коли вони вийдуть, тоді ви зайдете помолитися. Ми, звісно, чекали 3 години, людей багато з наших стало сходитися, сусідських сіл, вірян, люди одні одним передзвонювали, казали, що така велика тривога. І ми приблизно 3 години стояли за парканом храму, стояли, чекали. Коли вони вийшли, представники Київського патріархату вийшли священниками своїми з храму, вони підійшли до нас і сказали, храм сьогодні буде наш. Значить, не сподівайтеся, що ви зайдете до нього молитися. Знову, коли я звернувся до начальника міліції Главича Володимира Богдановича і сказав, що я би хотів зайти на територію храму поспілкуватися. Чи можу і таке? Можете. Коли я спробував зайти на територію храму, мене правий сектор зупинив, тобто не пропустив. І при начальнику міліції, при всій повноті міліції, таке було враження, що начальник міліції чи то не хотів, чи то не мав ніяких прав навести порядок коло храму, громадського порядку, навести громадський порядок. Мене на території не пустили. Звісно, під'їхало багато наших людей, вже стали з'їжджатися православні наші люди, які плакали, які молились, які одним переказували, що така біда. І все ж таки люди вирішили зайти на територію храму, не до храму. В той час, коли ми чекали, так би мовити, що вони помоляться всередині церкві, то ми чули, що там була не молитва, там стукали молотками, гвоздями, там вони барикадувалися, різали електролобзиком доски, оббивали вікна, двері, все. Ну там було не для молитви, там було це все зроблено. І коли наші люди зайшли вже на територію храму, пропхалися на територію храму, то міліція зразу їх трошки пропустила, потім декілька хвилин зачекала, і тоді всіх з наших батальйон, Тернопіль насамперед, і всі, значить, з ними стали побувати наших людей. Настільки сильно побували, звірськи побували, що люди проломили паркан і ледь звіком тікали. От таке не сталося 21 числа. Скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день якось ця ситуація вирішена? Хто зараз контролює храм? Ні, ситуація не вирішена. В селі дуже велика агресія, дуже велика неприязнь в сторону Української православної церкви, вірніше, в сторону вірян Української православної церкви. Нас обзивають сепаратистами, нас обзивають москалями. Значить, люди між собою сваряться, б'ються, дуже велика агресія, ненависть до мене. Камінцями кидали там і по машині, і по всьому. Ну, і на сьогоднішній день храм володінні їхньому, вони в ньому не служать, тому що не було ще перепису храму, так би мовити, інвентаризації церковного майна. З переписом ми значить, домовилися, на який день перепису, вони також захотіли зробити провокацію. Вони там, попри те, що вони захопили храм, і вже від 19 числа їхня штаба, двері на штаба на дверях висить, вони вже не мали доступу до храму. Вони вже кажуть, що там багато що покрали, багато що поділалося, звинувачують нас. Попри те, що вони зараз там день і ніч ходять тому храмі, сплять в храмі. Я лічно свідок і наші віряни, що п'яний чоловік через алтар виходив ввечері, значить, на двір з храму. П'яний, настільки п'яний, що виходив, можу сказати, по стіні. От, Сергій, скажіть, будь ласка. Велике безчиння, велике кощунство до святині, до храму як до святині. Отець Сергій, тобто сьогодні ви не маєте доступу, так вже, до храму? Ні, сьогодні ми доступу до храму не маємо. Угу. Добре, дякуємо вам за інформацію, спасибі. Будь ласка. Ну от, ми услышали, верніть нам, пожалуйста, скайп на связь. Ну от, ми услышали то, что говорит отец Сергей. Скажите, пожалуйста, вот протоиерей Евгений, представитель Тернопольской епархии УПЦ Киевского патриархата. Вот
вот эти вот конфликты, каким-то образом их можно решить мирным путем? И почему, ну вот, нельзя просто сесть и как-то повлиять уже сверху на том, чтобы на низшем уровне просто договориться и вот этих вот столкновений между самими людьми не было? Надзвичайно просто вирішити такі конфлікти, оскільки вони провокуються зовні. Селяни дуже просто між собою могли би знайти спільну точку зору, оскільки вони всі родичі між собою, вони всі друзі, вони виросли разом. Зрештою, громада Київського патріархату, яка утворилася нещодавно, декілька місяців тому, це вірні Московського патріархату, які багато років ходили до того храму і окормлялися отця Сергія. Вони всі між собою родичі, вони всі між собою друзі. Тому немає нічого дивного, що вони би могли піти на діалог і домовитися, якщо б в них було б бажання таке. Інша справа, що сьогодні чиниться провокація. Ви чули, як отець Сергій хотів рвався до храму, коли казали, що краще заради миру цього не робити. От він був перший провокатор. Він робив так, щоб будь-якою ціною зробити напругу в селі. Почекайте, але хтось же ж зайняв до цього церкву, до цього, якби поки він проривався. Він же сказав, що йому зателефонували і сказали, що церкву захопили. Блокували. Тобто, ну, якби доступ був би, тоді б не треба було нікуди прориватися, я так розумію. Дивіться так, село має приблизно 200 людей, 202 людей, яких при переписі можна було ідентифікувати як віруючих. З них 148 виявило бажання належати до громади Київського патріархату. Решта, ця дрібниця, залишилася в Московському патріархаті разом з отцом Сергієм. І відповідно вони заявили про свої права на храм. Довгий час, декілька місяців, навіть більше півроку, йшла справа, розглядалася в... Я вибачаюсь, як заявили свої права на храм, коли вони тим храмом користувалися вже багато років? Як це заявили свої права на храм? Вони завжди там були і завжди там молилися. Заявили свої права на храм Київський патріархат. Яка утворилася в селі, вона заявила свої права на храм. Тобто вона не заявила свої права на храм, вони хотіли сказати, що вони мають право прийти і там помолитися. Завжди так робили. Ще хочу зробити одну ремарку. Цей храм насправді належить ні Київському патріархату, ні Московському. Він зараз на балансі державного. Вам відомо, що там є договір 1947 року, яким передано у володіння, у користування храм Української православної церкви. І він є дійсний до сих пір. На базі нього ми ним і користуємося. Що йде розслідування цього документу? Зараз є цей документ. Він старий, по ньому видно. Я тримав його в руках, жовта бумага. Їй вже десятки років. Оскільки зараз чинні документи, які прийняті тепер на Україні, а не в Радянському Союзі, коли було все трохи по-іншому. Ви мали би знати, що вони чинні до сих пір. Ті документи до сих пір чинні. Про це буде визначати, поки що суду не було і не треба наперед звинувачувати. От не треба наперед лізти в храм, поки суду не було. Звичайно, це треба рішати в правовому полі. Залізти у вікно, перелізти і заблокувати двері і не пускати людей на території. Добре. Це не правові методи. Це не суду. Я погоджуюся з тим, що, можливо, не зовсім правильно було вибрано спосіб. Зовсім неправильно, так. Потрапляння в храм. Але треба сказати, що громада Київського патріархату багато разів кликала на діалог Московський патріархат для того, щоб домовитися про почергове богослужіння. Після того, як Степан Степанович Барна видав документ про Я вибачаюсь, переб'ю. Це теж неправда. Ну, якщо воно неправда, чого ж не перебувати? Спочатку, ми можемо некомпетентні в питаннях, які були там. Спочатку Київський патріархат, організувавшись, не пішов правовим шляхом. Діло в тому, що ми не проти того, щоб був заснований громада Київського патріархата. Давайте по черзі, будь ласка. Давайте дослухаємося. Обласної ради. Давайте поважати один одного. Ми поважаємо один одного, тому даємо вам. Слухаємо вас. Слухаємо вас. Тільки виражайте те, що є, кажіть. Неправду не треба. До того часу, поки не було документу на те, щоб на право почергового користування храмом, громада Київського патріархату молилася під хрестом або біля місцевого пам'ятника воїнам-визволителям. Тільки після того, коли вони отримали на руки документ від голови облдержадміністрації, вони мали право війти в храм. І для того вони зробили все можливе, перед тим запросивши представників як і влади, так і міліції.
І тому для того, щоб забезпечити своїх вірних від будь-яких провокацій, і було закликано міліцію і представників от батальйону Тернопіль, наприклад. Це міліція. А правий сектор? Хто пригласив правий сектор? Правий сектор, я очевидно, можна сказати і так, що люди, віруючі селяни, яких, хоча було їх і багато, вони все одно боялися тих туристів, які приїжджали раз по раз разом на запрошення отця Сергія. Вони приїжджали автобусами, невідомо якого походження і хто це були ці люди. І люди боялися, віруючи Київського патріархату, боялися того, що готується провокація, готується фізичне насилля. Але дивіться, раніше ж цих не приїжджали, ніхто нікого раніше якби не виганяв. Якось можна ж було й домовитись. До того часу, поки громада Київського патріархату не мала жодних документів, жодних правових підстав війти до храму, вона не робила ніяких спроб ні зайти туди, ні зробити якусь провокацію. Коли можна, в них документи вже були на руках... Можна я скажу? Да, добре, дякую. Да, давайте, нас в студії. Почався конфлікт в Катеринівці саме з того, що представники Київського патріархату, не маючи ніяких документів, почали вони з того, що вони подали на перереєстрацію нашої громади. Від імені нашого вони подали документи, щоб у нас внести зміни в наших документах, помінявши її з УПЦ на УПЦ КП. Це був... громади, це був... 200 чоловік, почалося з цього. 150 відійшло. Хто правий? Ті, що 50 чи ті, що 150? Ну почекайте, давайте, але ж треба поважати права давайте, інших. Ви ж, я ж вас дослухав до кінця. Ви можете попитати отця Сергія, якщо він ще є на зв'язку, він скаже, скільки реально людей тих і тих. Там село поділено по половині. Це що не чоловік говорить. Ну, запитати... ми зараз не можемо точно перевірити. З ваших слів буде одна інформація. Ну. Зі слів пана Сергія, ми впевнені, буде інформація зовсім інша. Давайте наслужимо отця Георгія. Давайте, будь ласка, пане. Що я хотів сказати? Діло в тому, до чого я веду, що почалося заздалегідь до цієї події, до 21 числа, я не пам'ятаю якого числа, але почалося в Катеринівській сутички з того, що саме правий сектор з людьми Київського патріархата пішов, щоб взяти храм силою. Є відео, де вони йдуть по дорозі, їх по бокам іде правий сектор, вони підходять до воріт, пробують зайти на середину. Ці провокації вже були і неодноразово. Це вже просто те, що ми бачили на Різдво Матері Божій, це вже був взрив, який привів до цього. А взагалі сутички там вже йдуть, починають десь місяців 4 вже. Там постійно є провокації, постійно люди пробують. Зараз те, що, на що ссилається чоловік, що є зараз в області укладений договір про те, що можна служити почергове богослужіння, договір не укладений. Так, Барна, голова ОДА Тернопільської, він видав указ про те, що скласти договір, вірніше, почергово служити і укласти договір з двома сторонами. Договір не укладений з двома сторонами. Отцю Сергію, я докажу. Отцю Сергію позвонили в телефонному режимі, що є певний договір, який треба було б укласти. Все. Це все, що він знає. Так чому його все-таки не составили договор? Не составили, тому що ніхто не викликав, ніхто не робив ще ніяких переговорів, нічого не було. Просто прийшли люди і стало требувати почергового богослужіння в храмі самому. Не було. Голова районної ради Кременецької, він в ефірі, він про це сказав, що він сказав написати пояснюючу записку жінці, як в районному відділу релігії написати пояснюючу записку, чому належним образом не було укладений договір. Нас ніхто не визивав, не кликав, нічого. Просто сказали, що десь там на сайті виставлено все, що ми тобто, знали. Тобто, по суті, виходить, що вся суть конфлікту зводиться до того, що є начебто якийсь договір, який не укладений, до кінця. Не укладений, але якщо його укласти, якщо сторони підпишуть його, тоді можливе почергове просто богослужіння в храмі і ніяких проблем не буде. Діло в тому, що почергове богослужіння в храмі для нас, православних, неприємлеме. Це для нас почергове богослужіння в храмі з людьми, які не являються, називають себе священниками, але такими не являються по канонам нашої церкви, воно недопустиме. Це те ж саме, що заставити мусульманина з'їсти сало. А в чому, принципіальна різниця в богослуженнях ваших двох конфесій? В чому вона різниця? Принципіальна різниця в тому, що
богослужіння нашої конфесії є законним і канонічним. Воно визнано, розумієте, церква – це коли вона єдина, свята, соборна і апостольська. Якщо один з цих пунктів випадає, значить це не церква. І ви, і вони православні принцип, християні, так в чому вже разниця? Я вам розказую. Да. Принцип соборності порушений в Київському патріархаті. У них не проблема з Москвою, у них проблема з усіма 15 православними церквами, які є в світі. Їх не визнає ні Константинополь, ні Єрусалім, ні Москва, ні Грузія, ні одна із православних церков їх не визнає як церкву. Це самопровозглашена юрисдикція, яка рахує себе церквою, насправді такою не являючись. Ну, це вопрос міжнародний, а внутрі богослужіння, внутрі церкви, в чому у вас різниця? Богослужіння в друге время, другі книги, що у вас, вроде би, одна Біблія на всіх, правда? Біблія одна на всіх. Так чому так сложно примирити? Ви ж християни, чому не можна знайти чоловічий підход? Можна. От я чув сам із слів Володимира Івановича Кульчицького, це чоловік, який керуючий справами релігії Тернопільської області. Він сказав, у нас було все гарно налажено в 2012 році. Не було вже абсолютно ніяких конфліктів. Чому? Тому що все робилося в правовому полі. Наприклад, в селі Катеринівка появляються люди, частина людей, які хочуть створити Київський патріархат. Будь ласка, проти цього ніхто не має нічого проти. Строїть храм? Вони реєструють громаду, спочатку подають списки людей, реєструють громаду. Потім, зареєструвавши громаду, вони звертаються до сільської ради для того, щоб їм надали можливість альтернативного богослужіння, тобто місце, де вони могли проводити свої релігійні обряди. Все. Якщо так само ми робимо всюди. Но храм один, а людей багато. От, якщо храм один, а людей багато, ми робимо це, наприклад, ми, Українська православна церква, ми ніде і ніколи не захоплювали з 1991 року, відколи утворився розкол, ніде і ніколи ми не захоплювали. Я ще не договорив. Зараз ми дамо вам слово. Ніде ми не захопили ні одного храму. У мене в селі, де я служу, це село Великі Млинівці. Коли розділилася громада, наші людей попросили вийти. Ми попросили кусочок землі, і то нам його не давали. Ми 5 років добивалися кусочка землі, зараз побудували. Ніякого конфлікту в селі нема. Просто люди хотіли молитися. Люди, які відбирають, залазять вікна, вони не хочуть молитися. І практика показує, що в основному забирають по всіх, де є проблемні питання, храм забирають ті люди, які ніколи там і не ходили. Ті люди, які ходили, вони, оказується, чомусь. Да. Давайте дадим слово протоиерею Евгению, представитель Тернопольской епархии Пацакиевского патриархата. Скажите, пожалуйста, а по вашим правилам можно молиться в церкви двум разным конфессиям? Справа в тому, що дійсно існують канони, які не дозволяють клірикам Московського патріархату молитися з Київським патріархатом. Але я би хотів нагадати одну важливу річ, що Слово Боже і заповідь про любов, вона важливіша від канонів. З іншого боку, як ви знаєте, отець, можливо, ви погано вчилися в семінарі. Я вам нагадаю. Ну давайте без оціночних суждень, я вас очі прошу. Це те саме робиться на приходах. Ніхто ж не говорив, що там ви плохо вчились. Є таке поняття, як антимінц. Знаєте, що воно означає? Місто престолі. Якщо вам не дозволяє служити правила на одному престолі, ви заради миру можете служити на іншому антимінці, забирати його і дозволяти заради миру церковного, заради спокою в селі служити на почергово. Але, як ви вже правильно сказали, на намагання, на пропозицію Київського патріархату зробити богослужіння в храмі почерговим, представники Московського патріархату не з'явилися. Більше того, не з'явився не тільки сам священник, але й ті люди, які уповноважені. Представники, які би могли... Можна два слова? Да, діло в тому, що я сам був присутній на переговорах, вони проводилися неодноразово, проводилися в районній, Кременецькій районній раді. Ми приходили, спілкувалися. Частина людей говорила про Київський патріархат по почергове богослужіння, частина людей Української православної церкви казала про недопустимість почергового богослужіння, вони були проти. Це була думка людей села. Скажите, пожалуйста, три рази проводилися переговори. Скажите, пожалуйста, а от, ну, нельзя ли, наприклад, якщо є люди, да, как бы, которые хотят молиться, какую-то отдельную там каплычку или какое-то здание, где они могли бы прийти и помолиться. Ну, раз там уже люди раньше находились, по сути. Такой конфликт не мог бы случиться, например, с мусульманами. Они не могли прийти в вашу церковь и сказать, давайте мы будем здесь молиться. Или с иудеями, или с буддистами. Нам запрошували Київський патріархат. Ну, окей, добре, дивіться. В селі 70 або 80% Катеринівці віруючих, насправді ті, що підписалися за громаду, вони насправді живуть в селі з боку Рибча, називається. І там є прекрасне місце для того, щоб їм молитися. І на останньому
спілкуванні між місцевою владою і представниками церков було домовлено, що оскільки більша частина віруючих села належить зараз до Київського патріархату, шукаються способи запропонування альтернативного місця для богослужінь Московському патріархату. Ну, ви ж розумієте, що це по суті, ну, якби люди там знаходяться не один год, це ж якби десятиліттями, а потім просто прийти, от ми вирішили, що ви повинні виїхати. Ну, от представте собі на секундочку, що, ну, це як домой прийти, наверное, сказати, тепер ви повинні виїхати. Це цілком правдиво, якби за Київським патріархатом не була більшість. Право, ще раз повторюю, 150 людей за Київським патріархатом. Можна я скажу? На московським. От, можна я скажу два слова? Мене завжди дивує ця позиція більшості. Знаєте, це позиція, не знаю яка, більшість Криму. Ми знаходимося в правовій державі, чи де ми знаходимося? Якщо людина має право на храм, вона має документи, вона має право там служити. Чому право більшості вирішує? Є, знаєте, чому тут проблема найбільше? Діло в тому, що Київський патріархат маніпулює двома речами. Є громада села, так? Це люди, які живуть на території цієї сільської ради. Є релігійна громада, це різні речі. На території одного села може знаходитися декілька релігійних громад. Правда, так? Можуть бути протестанти, можуть бути католики, можуть бути там православні. І це декілька релігійних громад може знаходитися на території одного села. Вони ж беруть громаду села, проводять там політичну акцію, голосують, кажуть, що їх є більше, і на основі більшості села знімають, дають, ущемляють права релігійної громади. Вибачте, якщо є 10 чоловік, і вони зареєстровані, це є релігійна громада, і якщо цей храм їх, будь ласка, не нарушайте їх права. Право меншості, це більше, менше, це не право. І скажіть, є теж ж такого, як би, где-то от, в святих писаннях от написано, якщо вас там більше, то ви маєте право. Наоборот. Вигнати тих, кого менше, наоборот, не більше мале стадо. Скажіть, тому, просто є таке чи ні? Я просто не знаю. Ви як чоловік... Це провокаційне питання на нього. Ні, ви просто кажете, дивіться, ви якби більше вивчали, якби да, цю науку, розумієте? От в мене просто питання, якби ми маємо те, що маємо на сьогоднішній день. Якби знаходились люди, молилися в одному храмі, зараз прийшли, якби кажуть, що нас тепер більше, давайте ми тут будемо молитися. Ну, по суті, такі так є. Такі самі люди, я перепрошую. Андрій, у нас не так много ефірного времени, я би хотіла прояснити ще один момент о том, що правий сектор захватив іменно храм. Давайте позвоним правому сектору. Правий сектор, режисери, наберіть, будь ласка, правий сектор, давайте зв'яжемося з правим сектором. А як ви мені скажете, ми сразу включимо в эфирах. Но смотрите, что получается на сегодняшний день. Нету единства даже в самом селе. Да? Как бы есть проблема в государстве, как бы есть события на Востоке, есть экономический кризис. Людям даже в большинстве случаев голодают. Да? А тут на таком фоне люди друг с другом просто создают какие-то конфликты. По вашему мнению, скажите, пожалуйста, каким путем вот вы лично видите дальнейшее решение этого конфликта? Як ви думаєте, що буде гірше для села, якщо залишиться незадоволеними 150 людей чи 50? Одне те саме. Ну, смотрите, ну це ж, якби, знаєте, ну, виходить, що, а якщо потім їх з часом стане більше? От, допустим, приїдуть більше людей жити, тоді можна буде, ну, виходить, тих, хто там знаходився, вигнати? Или слово «московський» буде резати слух до останнього? Или слово «московський» здесь все-таки лежить в основі, і ніякої релігії, тільки московський, київський? Ну, я можу сказати, що ця провокація мала свої причини зовсім зовсім іншої мети. Справа в тому, що цими днями на Тернопільщині перебуває місія ОБСЄ. Ой, люди, давайте ці козачки зупиняти, люди. Релігії, дослідженнями свободи совісті і віросповідання. І тому для віруючих Московського патріархату дуже добре було скласти таку чудову картину. Можна вопрос? Скажите, пожалуйста, вот, допустим, теоретически, вот пройдет время, или, например, есть на других территориях Украины где-то, где, например, есть там Киевский патриархат. И если там сейчас придет большинство Московского патриархата, их выгонят. Вы как к этому будете относиться? Вигнати не можуть без рішення відповідних держорганів. Якщо значить органи... на сьогоднішній день по рішенням цих держорганів, як не круте, Московський патріархат має законне право там знаходитись до того часу, поки в юридичній площині це не вирішиться. Правильно? Або що юридична площина вирішена почергово? Що ще ж не вирішено? Поки що вирішено почергово. Зараз до кінця не доведено. А скажіть, а хто вирішив? Угоди не вкладено. Чим це вирішено? Хто вирішив?
22 числа після цієї бойні було зібрання в Кременецькій райдержадміністрації, було вирішено, що для миру і спокою в селі, вирішено почергово, бо служіння в неділю вже служилося поза храмом, і одна громада, і інша молилася поза храмом. Тим не менше, будемо шукати якісь компроміси, ми завжди готові йти на зустріч, ми хочемо того, щоб в селі було тихо і мирно. У нас не перший храм перейшов з Московського патріархату до Київського. Тобто вже є, да, опит, ну, як би, що переходять? Взагалі можу вам сказати, що сам Київський патріархат побудований на розвалинах Московського патріархату. А в Тернопільській області можна назвати дуже багато. А скільки вже так храмів перейшло з Московського в Київський? Скільки вже раз вже удалось вот так вот. Я статистики не веду, но принаймні в нашій Тернопільській області там біля 10-20 точно можна назвати. 10-20 храмів точно. Я хотів би вам сказати про те, що ви це самі ці акції робите для того, щоб показати картинку масових переходів в Київський патріархат. Насправді такого немає. Кожне село переживання, кожне село цькування, забирання з страшними проблемами відбувається і починається це. Ніде так не було просто, що от село захотіло, пішло. Починається приїзд правого сектора, листовки, збираються активісти, збираються списки, потім це подається і в кінці кінців забирання храму. Це все сплановано. Як може ставитися нормальний українець до війни і до російської церкви, яка є церквою-окупантом, яка допомагає людям? Ви читаєте, священники освячують пам'ятники, священники моляться. Давайте не будемо політику зараз пресувати. Ну, це ж більш політичний вопрос. Звичайно, как бы, ну, даже йде речь о том, що священники не беруть в руки оружие. Звичайно. Ну, це тільки чисто політичний вопрос. Ви просто перевірили. Хорошо. Тобто, виходить, що цей вопрос уже в політичній плоскості. Ви тільки що об этом, по суті, сказали. Люди сприймають Московський патріархат як частину політики Путіна і Кремля. Так сприймає Київський патріархат. Люди так почекайте, ну дивіться, тобто ви вважаєте, ну то я правильно, що є, наприклад, вірянин, він вірить, у нього є віра, але якщо змінюється політична ситуація в країні, його віра також може змінитися. Віруючи Московського патріархату, виховані на ідеології Москви, на ідеології Кремля, вони не знають української історії, вони не знають молитви на українській мові. Свято-Успенський, Почаївській лаврі немає Біблії, не продають на українській мові. Про що можна говорити? Біблія переведена практично на всі язики міра. В чому разниця? Українську мову Московський патріархат не перекладав. Скажіть, будь ласка, то есть, яка у вас є інформація, що буде відбуватися далі в этом поселке і з цими церквами? З цими храмами? Зараз поки що домовилися про... Якщо немає сторонніх якихось провокацій з боку, селяни дуже швидко розібралися. Скажімо, я ще раз нагадаю, що частина вірних Московського патріархату живе не в самій Катеринівці, а з боку є Рибче, таке село. Ну, да, смотрите, давайте так, я на самом деле не можу точно зараз сказати о том, хто де живе, тому що у нас немає конкретних якихось зараз доказательств і людей. Тобто, ви розумієте, виходить, просто кожен в свою сторону говорить о том, що підтримує нас більшість. Є закон. Вот давайте говорить первоочередно, что есть закон. Можно закрывать глаза в многих вещах, как бы, и мы как бы говорим, президент выступает, как бы говорит, что мы за государство демократическое соблюдаем законы. Поэтому, ну, как бы есть. Вы хотите, чтобы что-то поменялось как-то, как вы вот хотите? Есть же, наверное, юридически какая-то процедура. И нужно эту процедуру в любом случае соблюдать. То есть. Вот есть по закону возможность, дал суд возможность. Вы же как бы, ну, прекрасно понимаете, что украинские суды під прапорами України, вони не московського патріархату, ці українські суди. Ви можете брати участь в цих судах. І ви отримуєте звичайно безпосередню можливість. Отримали папір, прийшли, як би, я не думаю, що будуть проблеми. Звичайно. Що ще не було такого повноцінного, але ми подавали документи на реєстрацію, зареєстрована громада, дозволено їм богослужіння. Давайте, ми нічого не робили. Давайте ми такого скажемо. Ви гарно говорите, дуже красиво говорите, кінці кінців побиті люди і викинути за територію храму. Звучить красиво. Дайте я договорю, будь ласка, я вас слухаю, не перебиваю. Я хочу сказати про те, що ми теж пробуємо перевести, просимо, умоляємо перевести ситуацію в площину суда, щоб вирішити це правовим шляхом. На даний момент цього немає, на жаль. З Київського патріархата постійно йде агресія. Скажіть мені, будь ласка, коли приїжджає правий сектор, коли залазять в храми через вікна, я, ну, якби, не маю такого, якби, прямої
звинувачувати не можу правий сектор, тому що там люди, якби можна сказати, не церковні. Вони діють по тих принципах, які в них там є, ну що до них придерешся. Вони собі таку бачать, політична партія, такий напрямок. А ви ж, які називаєте себе священниками, приходите під їх покровом, вони заривають, залазять, а ви собі приходите... Скажіть, пожалуйста, от руководство, є руководство у Київського патріархата, саме головне, вони знають о том, якими методами ви дієте для того, щоб, верующие могли найти себе место для молитвы. Знает ли об этом руководство церкви? Те, що Київський патріархат діє виключно в правовому полі. Правий сектор чи інші національні формування, які присутні часом в зонах конфлікту, вони запрошені людьми, селянами, які бояться... Я зрозумів. Скажіть, керівництво церкви Київського патріархату знає про те, що відбувається? Якби ви з ними маєте контакт? Що вони вам кажуть? Продовжувати? Чи якби в юридичній... Яка є інформація від них? Бо ми проведемо ще один ефір, запросимо просто керівництво церков, якби вже будемо говорити про цю тему знову, але просто цікаво від вас, чи йде з ними контакт? Яка від них йде інформація? На ваше провокативне запитання, оскільки я не вважаю, що ми порушуємо закон і немає жодного надзвичайного якоїсь речі, про яку ми нам треба було особливо доводити керівництво, що ми щось зробили. Ні, тобто воно не знає керівництво про це? Все знають, в нас все законно, навіть ви, навіть ваш канал прекрасний показує такі історії. Ні, тобто знає, правильно? Ну, звичайно, знає. Скажіть, будь ласка, Українська Православна Церква, ваша, куди ваша, ну, якби безпосередньо якась ієрархія, знають про ці інциденти і яка зараз іде мова, яким чином це вирішувати? Звичайно, що знають. І єдине, що ми можемо зробити, єдине, в правовому полі, ми зараз, юристи працюють, ми пробуємо виробити, довести свою правоту, звичайно, тільки в правовому полі. На жаль, поки ми це вирішуємо, не дочекаючись кінця, люди влазять в храми через вікна, блокують входи і в кінці кінців б'ють людей. Оце факт є в Катеринівці. Факт невід'ємний. Люди побиті, поламані пальці. Це страх, який, як може людина називатися невіруючою? Пальці поломані. У нас людину, якої були поломані пальці? Ну, дивіться в ефір, будь ласка, дивіться. Хорошо, смотрите, давайте... Поломані, побиті, потрощені голови. Смотрите, люди лежать в лікарні, ці факти є. На жаль. Не з Закарпатської області, вибачайте. Спасибо вам, уважаемые гости. На самом деле, сегодня немножко прояснила ситуация, в чем немножко как бы больше стало ясно, что же на самом деле происходит. Хотя по очереди молиться, церковь запрещает делать верование. Так. Будем мы следить дальше за этой ситуацией. Я призываю и ваше, как сказать, руководство, и ваше руководство, все-таки мы будем тоже с ними связываться, для того, чтобы еще раз собраться в этой студии и обговорить вопрос вот этих вот решений местных громад о том, каким образом они могут либо молиться в одной церкви, либо все-таки как бы рядом строить. Может быть, найдутся спонсоры, которые сделают все для того, чтобы люди, по крайней мере, хотя бы в маленьких селах на Западной Украине не ссорились между собой и не приходилось нам в вечерних вот эфирах обсуждать о том, что одни люди хотят там как-то в храм зайти, а другие не могут из него выйти. Спасибо, уважаемые телезрители, что вы сегодня были с вами. Спасибо, уважаемые гости, за то, что вы сегодня присоединились к нашей беседе. Спасибо вам огромное, уважаемый протоиерей Евгений, представитель Тернопольской епархии УПЦ Киевского Патриархата. Спасибо вам огромное. Дякую вам за мудрость. Представитель Тернопольской епархии УПЦ Московского Патриархата, протоиерей Георгий Прокопчук. Спасибо вам огромное, о том, что... Я хотел бы сказать два словечка. Да. Если мы уже говорим про юридичное поле, юридичная назва нашей церкви – Українська Православна Церква. Вам, як журналістам, звичайно, це може не знайомо, але людині, яка обзиває нас москалями, це мало би бути знайомо вже давно. Юридична назва нашої церкви по статуту звучить Українська Православна Церква. Ми вже зараз маємо з 91-го року широкі права автономії, ми самі на і фінансові, і духовні діла рішаємо на території України. Нам з Москвою ми маємо тільки молитвовний зв'язок, і якщо це комусь так дуже сильно мішає, ну вибачте. Я вам влетить за ваші слова, отець. Як розкажу, як почую, що Москві, що ви кажете, то ще будете зняті з посади. Ми говоримо про правовому полі, ми нічого. Влетить чи не влетить, це вже. Ви знаєте, ви ж в першу чергу несете віру, любов, як ми можемо взагалі говорити. Християнські цінності. Як ми можемо взагалі говорити, тому що кому-то за щось буде літати за його висказання. Головне, щоб ми жили тут, в нашій країні, в мірі і любві. Я би хотів також сказати, що для того, щоб сьогодні закінчилася війна, для того, щоб настав мир в наших душах, на Донбасі, в Криму, на кінець.
ми повинні з вами стати трохи розумнішими і розуміти, що дуже часто нам подають істину вже фільтровану. І те, що ми бачимо сьогодні на багатьох сайтах, читаємо, бачимо навіть відео, дуже часто це спосіб керування нашим... Для цього ми вас і пригласили в студію, уважаємо представителі конфесії, щоб можна було розібратися і більш детально обсудити. Спасибо огромне, що ви дійсно... К сожалению, наше ефірне время давно подошло к концу. Наш інформаційний вечір продовжить блок новостей і непростая політика з Владимиром Волі, де він обсудить, що означають для України итоги встреч президента Порошенка в Нью-Йорке, нарушені ли Мінські договоренності і буде ли новий виток. А сегодня мы обсуждали с представителями Украинской Православной Церкви, Украинской Православной Церкви Киевского Патриархата, конфликты, которые возникают в Тернопольской области, и именно появилось большее количество верян, чем было ранее, которые решили, что теперь они должны молиться в этих церквях. В общем, мы эту тему будем продолжать дальше, следите за нашим каналом. Мы пытаемся быть объективными, максимально честными. И всегда, как в каждой программе по традиции, мы желаем вам и нам всем мира.